Євробляхи знов на часі. Рада відтермінувала штрафи для водіїв на євро-номерах. Марихуани на 50 мільйонів євро. Як викрили величезну плантацію на Івано-Франківщині. Нашестя не нажер. Рівненщину атакує гусінь. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. В українському війську знову бойові втрати. Минулої доби на Донбасі загинули двоє армійців, один тяжко поранений. Бойовики майже два десятки разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Сьогодні зранку зафіксовано вже 7 прицільних обстрілів з боку окупантів. Тричі російські найманці застосовували заборонене озброєння. Захисники Водяного ворог обстріляв зі 120-х мінометів. По оборонцях Зайцевого і Новгородського бив 82-м калібром. Гаряче було також поблизу Кримського, Новогнатівки і Пищевика. А о півночі до Дніпра доправили пораненого бійця. Хлопець у критичному стані. Зараз на апараті штучної вентиляції легень. Військовий був поранений у зоні бойових дій. В нього поцілив снайпер. Куля влучила в голову за кілька сантиметрів від лівого ока і пройшла на виліт. Боєць втратив багато крові. Хірурги працювали до 4-ї ранку. Стан пацієнта вдалося стабілізувати, однак він досі вкрай важкий. Медики від прогнозів утримуються. Это отломки черепа, которые залетели глубоко в головной мозг. Все удалось на операции. В настоящее время надежда на выживание. И врачи-реаниматологи делают возможное невозможное, чтобы хлопец выжил. Депутати і далі працюють у посиленому режимі. Сьогодні подовжили пільговий період для власників нерозмитнених авто і підтримали вітчизняний кінематограф. За парламентським днем стежила Лариса Зубенко. Дев'яте скликання Верховної Ради наразі чітко відрізняється від своїх попередників, зокрема, явкою нардепів на роботу. У 10-й годині ранку в залі зареєстровано 368 карток. Та починають сьогоднішнє засідання саме з питання якості роботи депутатів. Напередодні двох нардепів від фракції «Слуга народу» спіймали на кнопкодавстві, тож сьогодні вони публічно перепросили. Для мене це буде важливим уроком на все життя. І також я приєднуюся до позиції свою заробітну плату віддати на благодійний фонд. Після кнопкодавства до питань більш злободенних, так званих євроблях. Президент України вніс на розгляд нардепів законопроект, який пропонує ще на 90 днів збільшити пільговий період для нерозмитнених авто. Адже із 22 серпня власників євроблях почали штрафувати. Цей законопроект – це реакція на те, що влада, органи державної влади України за попередні 5 років показали свою неспроможність з одного боку, ефективно працювати з іншого боку. Це приклад очевидних корупційних дій з боку різноманітних контролюючих органів, насамперед Державної митної служби. Всі чудово розуміють, відкрита інформація, що за кожну машину треба сплатити спочатку митниці, потім тим контролюючим органам, які контролюють пересування по території України. Тобто йдуть в обхід державного бюджету мільярди, мільйони, сотні мільйонів, я не знаю, коштів, платників податків. В опозиції проти, мовляв, попереднє рішення щодо так званих євроблях уже розв'язало проблему розмитнення. Компромісне рішення, над яким працювали велика кількість якраз представників тих людей, хто порушив це законодавство, і представників виконавчої влади, справді шукалось понад 2 роки. І воно було знайдено. Це було компромісне рішення, яке всіх задовольнило. Тому що ви зараз говорите? Послухайте себе. Закон України 2612 якраз і вирішив ті проблеми, які стояли і були перед нами найважливими. Та більшість рішення підтримує. 284 голоси «за». Закон ухвалили в цілому, тож він набере чинності після підпису Володимира Зеленського. А от подання президента на звільнення членів ЦВК під час ранкового засідання нардепи не розглянули. Мовляв, вибори не завтра, а отже питання не на часі. Окрім нерозмитнених авто, ухвалили законопроект про підтримку вітчизняного кіно, внесення змін до Податкового кодексу та документ щодо оборони держави. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Новини. Телеканал «Інтер».
Росія може створити ядерну ракету необмеженої дальності і буде готова розпочати воєнні дії вже впродовж наступних 6 років. Такого висновку дійшли аналітики американської розвідки, зваживши на те, що Москва збільшила випробування нової ядерної зброї. Щоправда, досі вони були невдалими. Йдеться про вибух в Архангельській області 8 серпня. Тоді загинули 5 російських науковців, а радіаційний фон різко зріс. Дональд Трамп може призначити радником з національної безпеки чинного держсекретаря Майкла Помпео. Про це з посиланням на свої джерела у Білому домі повідомив телеканал CNN. Якщо таке станеться, Помпео збереже свою посаду у Держдепі і стане другим політиком в історії США після Генрі Кіссінджера, який поєднає ці пости. Нагадаю, Трамп заявив, що затвердив відставку свого радника з питань нацбезпеки Джона Болтона. Таким чином, він змінив уже третього кандидата на посаді, яку вважає однією з найвпливовіших в адміністрації американського президента. І про інші події далі в огляді. Стоп-міграція. Верховний суд США підтримав масштабні плани адміністрації Дональда Трампа обмежити імміграцію. Йдеться про нові правила, за якими люди, що перебувають у США через третю країну, спершу муситимуть попросити притулку в ній. Інакше прохачеві можуть відмовити. Найбільше нововпровадження вдарить по мігрантах із Центральної Америки, які пішки йдуть у США через Мексику. Раніше введення цих правил блокував суд у Сан-Франциско. Торгову війну поставили на паузу. Вашингтон до 15 жовтня відтермінував чергове підвищення мита на товари з Китаю. Йдеться про зростання ставки з 25% до 30% на продукцію вартістю 250 мільярдів доларів. Дональд Трамп назвав це рішення актом доброї волі, здійсненим на прохання Пекіна. Хоча раніше Китай теж пішов на поступки, скасував додаткові мита на 25% із 16 категорій американських та канадських товарів. Найгірший із можливих сценаріїв Брекзиту опублікував британський уряд. Таку вимогу міністрам висунули парламентарі. Інформація про наявність таємного звіту з прогнозом та планом дій на випадок виходу королівства з ЄС без угоди у пресі циркулювала давно. Уряд підтвердив, жорсткий Брекзит загрожує дефіцитом харчів, медикаментів, палива, проблемами на кордоні та масовими протестами на тлі невдоволення економічною ситуацією. Сепаратизм іде на спад. Каталонців поменшало на мітингах за відокремлення регіону від Іспанії. Напередодні в Барселоні відзначали День Каталонії. На демонстрацію з гаслом «Мета – незалежність» прийшло 600 тисяч людей. Це найменше після 2012-го. 2 роки тому в Каталонії була невдала спроба через референдум оголосити незалежність регіону від Іспанії. Центральна влада не визнала його результатів. Каталонію тимчасово позбавили права на самоврядування. Ватажків сепаратистського руху заарештували. У жовтні Верховний суд Іспанії повинен оголосити їм вирок. 86 кримських татар досі перебувають у слідчих ізоляторах. Список затриманих оприлюднила донька колишнього бранця Кремля Едема Бекірова Елеонора. Вона закликала всіх докласти максимальних зусиль для визволення полонених. Дівчина розповіла, що окупаційна влада затримує кримських татар за вигаданими справами. Під час обшуків їм підкидають набої або заборонену літературу. В Криму дійсно дуже складна історія. Я бы хотела, чтобы вы знали не только фамилию моего отца и остальных политзаключенных, которые освободили, но и эти фамилии, которые сейчас нуждаются в нашей помощи. Я распечатала эти фамилии и хочу вам отдать, чтобы вы освещали каждую семью, каждое дело, потому что они нуждаются в нашей поддержке. Про захоплення у Керченській протоці, утримання в СІЗО і підтримку всього світу. Українські моряки дали свою першу прес-конференцію. Як почуваються після поранень і що планують робити? Олександр Васильченко розповість. До переповненої зали заходять українські моряки. Насамперед згадують про підтримку небайдужих. Кажуть, це допомагало триматися у катівнях російського СІЗО. Та найбільше запали в серце листи від дітей. Кораблики з підтримкою. От це, я вам скажу, це сильно, і це наше майбутнє, і за них ми для нього ми зробимо все. Ми це, я вам це обіцяю. І от, тобто, я його, цю підділку називав «Ангел віри». Переправлення українських катерів в акваторії Азовського моря було плановим, зазначає Гриценко. І жодного порушення норм міжнародного морського права з боку українців не було. После, я так понял, как выработки уже стратегии непосредственно,
Тобто вони вже, їм була команда навіть зупинити нас всіми имеющимися средствами. І я взяв, включив всі станції по всім каналам, я знав, там, що там знаходяться рядышком суда, там їх, ну, район якорної стоянки, я чисто от думаю, пусть тогда знают все нам. Вот, я включили, я на протяжении полутора часов говорил, что мы такие-то корабли, йдемо на виход, ніякої там агресії ми не маємо. Поранений під час штурму моряк Андрій Артеменко згадує, першу допомогу надали побратими. Потім у Сімферополі та Матроській тиші їх майже не лікували. Були транспортовані, тому що були декілька тяжкі поранення в Керченську больницю, де там продовжували надавати. Ну, надавали, ну, не в повному обсязі, є певні проблеми. Під час утримання у СІЗО, розповідають моряки, майже не бачились. Зустрічались лише на судових засіданнях. Утримання в ізоляторі позначилося на здоров'ї військових. Проте після відновлення готові знову повернутися на службу. Ми є військовослужбовцями Збройних сил України. Я цим пишаюсь, як і інші мої хлопці. Якщо треба буде час поїхати і виконувати завдання за призначення, я готовий зараз. І я на 100% уверен, що і остальні хлопці теж. Наразі в Росії залишаються захоплені катери. Моряки кажуть, тривають переговори щодо повернення їх в Україну. Олександр Васильченко, Вадим Свіридонов. Новини, телеканал «Інтер». На Донеччині добровольці передали озброєння поліцейським. Три добровольчі підрозділи імені Шейха Мансура, ОУН та 8-го батальйону Української добровольчої армії, які 5 років захищали Україну на Сході, віддали залишки зброї Нацполіції. Під час передання на місці працювали слідчі і вибухотехніка. На Прикарпатті поліція виявила найбільшу в Україні плантацію конопель. До справи наркоділки підійшли з розумом. Під виглядом овочевої бази обладнали теплиці за останнім словом техніка. Працювали безперервно і вдень, і вночі. Заробити планували майже 50 мільйонів євро. Що отримують натомість, розкажуть мої колеги. Гуцульське село Стопчарів. З висоти пташиного польоту поруч із хатами горян сотні теплиць. Та як з'ясувалося, вирощують у них не овочі, а елітні коноплі. На гірських пагорбах дозрівало понад 4 гектари. Це рекорд для України. Свій бізнес наркоділки замаскували під звичайний овочевий комбінат. Теплиці обладнали за останнім словом техніки, встановили регулятори температури, вологості та навіть підживлення ґрунту. На плантаціях безвиїзно працювали 20 робітників. Жили поруч у спеціально облаштованих будиночках. На підприємстві тримали навіть агронома. Рослини наркоділки обирали лише елітних сортів. На території даного підприємства перебувало 20 осіб, які допомагали виконувати різного роду роботи по обслуговуванню вказаних теплиць. Ці 20 осіб, вони були, скажімо так, одноразово туди завезені без засобів зв'язку і повинні були би там перебувати до закінчення, до збору урожаю. Потрапити на територію підприємства чи вийти з нього непоміченим було неможливо. Будівля зусібіч обставлена десятками камер. Вхід охороняли службові собаки. Коноплі переробляли на марихуану та продавали в рази дорожче за кордон. Як саме переправляли, з'ясовує поліція. Загальна сума вилучених наркотиків – 50 мільйонів євро. Під час обшуку було виявлено близько 100 тисяч рослин коноплі, а також вже готового наркотичного засобу приблизно 1200 кілограм. Наркодилерів поліція вже затримала. Це троє горян місцевих жителів. Кожен відповідав за свою ділянку роботи. Один орендував теплиці, другий стежив за охороною, третій контролював процес вирощування трави. Тепер їм загрожує до 20 років в'язниці. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Польщі вимагатимуть показати статки не лише політиків, а й членів їхніх родин. Відповідний закон проголосував польський Сейм у відповідь на скандал довкола доходів прем'єр-міністра країни. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович.
258 голосів за, 22 проти, ще понад сотня утримались. За новий закон, який змусить вивернути кишені родичів топ-посадовців, польський Сейм проголосував не дуже впевнено, але таки з достатньою кількістю голосів. Президент, прем'єр-міністри та депутати тепер звітуватимуть про майно своїх дружин, чоловіків та дітей. Зобов'язані подати майнову декларацію будуть також маршали і заступники маршалів Сейму та Сенату, президенти Вищого ревізійного управління та Національного банку Польщі, секретарі та заступники державних секретарів, голови комісії з фінансового нагляду, воєводи. А почалося все з гучного скандалу. Прем'єр-міністра країни Матеуша Моравецького звинуватили в купівлі 15 гектарів землі за ціною в 5 разів нижчою, ніж ринкова. Про ймовірні махінації в травні написала газета «Виборча». Моравецький обіцяв позиватися на журналістів за наклеп і запевнив, нічого протизаконного не зробив. Історія доволі проста і прозора. Звісно, що цю та інші види нерухомості, які належать мені та моїй дружині, треба показати громадськості. І нам тут абсолютно нема чого приховувати. Вести бізнес на цих землях я не збирався. Я людина публічна, тому підприємництво у моєму випадку недоцільне. Ділянка була придбана ще 2002 року. Пізніше, після поділу майна, оформлена на дружину прем'єра. Тому в декларацію він її не вносив. Журналісти ж наполягли. Там було що приховувати. І занижена ціна, і збудована поряд за державний кошт дорога. Так гучна дискусія завершилась новим законом, який, щоправда, іще має затвердити Сенат і президент. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Пікети, ставка на електродвигуни. У Франкфурті стартував найбільший автосалон Європи. Чим здивували автовиробники цього разу і навіщо захисники клімату намагалися прорватися до канцлера Німеччини? Тетяна Логунова про все докладно. Біля павільйонів франкфуртського автосалону акція протесту. Мітингарі звертаються особисто до канцлера Ангели Меркель, яка відкриває шоу. Вимагають захистити клімат. Для цього, на думку екоактивістів, необхідно прибрати з німецьких вулиць позашляховики і автівки, які працюють на бензині та дизелі. Пані Меркель не повинна рекламувати великі автомобільні концерни. Вона має чітко заявити автомобільним босам: завершуйте з бензином і дизелем. Ми повинні відмовитись від двигунів внутрішнього згоряння. Акцією біля входу активісти не обмежилися. Вони буквально переслідували Меркель, яка оглядала новинки автопрому. В одному з павільйонів мітингарі видерлися на машини з плакатами «Вбивці клімату». В іншому намагалися прорватися на сцену. Зусилля активістів були немарними. Більшість своєї промови Меркель присвятила захисту клімату і закликала концерни зробити ставку на екологічні авто. Я оглянула всі автоновинки і дійшла висновку. Ми вже не на порозі прориву. Він давно став реальністю. Порівняно з попередньою виставкою, я бачу багато електромобілів, готових до продажу. Вони можуть долати більші відстані, ніж раніше. Тепер наше завдання – спонукати споживачів повірити в цей новий тренд, наприклад, створюючи необхідну інфраструктуру. Електрокари та гібриди у Франкфурті представили всі без винятку виробники. Тепер залишилося головне, щоб зі сцен павільйонів вони виїхали на німецькі вулиці. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Пожежа за 30 кілометрів від Чорнобиля. Неподалік села Нові Соколи на Київщині горить ліс. Спочатку зайнялася суха лісова підстилка, а потім через сильний вітер загорілися й дерева. За даними ДСНС, вогонь охопив 11 гектарів. Полум'я гасять понад півсотні пожежників. Залучили 10 одиниць техніки та авіацію. Жертв і постраждалих немає. Нашестя гусені на Рівненщині. Шкідники не просто об'їдають городину і нищать врожаї фруктів, а й захоплюють людські помешкання. Личинки розмножуються дуже швидко і вже наступають на сусідні області. Як зупинити вторгнення волохатих диверсантів, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Сувок зараз. То я думала, що в мене криша поїде, воно сюди вже лізе, бачите. А під верхом то великою палкою збивала. З віником у руках тримає оборону жителька міста Сарни Марія Кульчинська. Жінка вже тиждень воює з гусінню. Волохаті шкідники взяли в облогу обійстя пенсіонерки. У мене був сильний яд від колорадського жука. Я його розвела один до одного.
ну не так, як один до вісьми там, розвела. От лізуть вони, як, щоб ви побачили, як партизани, лізуть, прямо лізуть і то таким ходом. На боротьбу з гусеню кілька разів на день виходить і сусідка Роза Дебела. Від непроханих гостей вікна і двері у своєму будинку зачиняє. Лізе в хату, лізе, просто лізе в хату. Діти, воно десь одежу повисиш на двір, на одежі постійно в хату занесеш. Жінка скаржиться, ненажерливий шкідник нищить її сад. Цьогоріч лишилася без яблук. Яблуню зрізать, бо ж повністю яблуню, лістя геть повністю об'їло. Там, а там ще зараз є груша, там є виноград. У місті всихають дерева, листя з'їдає гусінь. На гілках лишилися тільки їхні гнізда з павутини. Місцеві збирають шкідників відрами. Позмітали, викинули. Відра два вже, точно 10-літрових. Назбирали. Гусінь заповзає навіть у багатоповерхівки. Стіни міської лікарні обліплені шкідниками аж до другого поверху. Це гусінь така, що її пташки не хочуть їсти. Вона якась колюча, кажуть. І вони собі повзають, все, кури тільки дивляться на неї. Волохата колюча і ненажерлива гусінь – це американський білий метелик, кажуть фахівці. Він завдає шкоди понад 300 видів рослин, особливо полюбляє горіхи та клени. У наших широтах водиться давно. Вересневе ж нашестя гусені стало рекордним. Масовому розмноженню сприяли спекотне літо, високі температури восени і відсутність морозів узимку. Чиновники кажуть, оголошували в місті карантин і труїли шкідників. Та все марно. Проводиться обробка прибудинкових територій, аби не було розповсюдження на ігрових дитячих майданчиках і в тому числі не було розповсюдження у парках і скверах. Чиновники закликають боротися з гусінню спільними зусиллями, бо ж на приватних подвір'ях кропити шкідників мають самі власники. А якщо зараз їм не зарадити, то наступного року вони влаштують волохатий апокаліпсис. Лялечки гусені зимують у корі дерев і гинуть лише за сильного морозу. Вона просто ховається, бачите, як вона повзе. І ось цієї одної гусіні, той, що буде метелик, той метелик кладе знов до спочатку 1200, ну до 1500, а потім до 3000 яєць. Личинками шкідників у сарнах заражені майже 5 гектарів зелених насаджень. Лише на Рівненщині цьогоріч американський білий метелик з'їв майже 12 гектарів рослин. І ще сотні насаджень уразив на сусідніх Хмельниччині та Волині. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. Півстоліття разом у Херсоні сьогодні масово святкують золоті й діамантові весілля. Ці традиції вже 17 років. Молодят поважного віку вітають саме на День міста. Як саме бачили наші кореспонденти? Так, ну як? Нічого, так? Цей день весілля для пані Ніни такий же радісний і бентежний, як і 50 років тому. Квіти, сукня – тільки замість подружок нареченої онуки. Зі своїм майбутнім чоловіком жінка познайомилася ще в школі. Багаторічна дружба переросла в кохання. Тепер пара переконана. Їх звала доля. На Новий год, а тут через 2 місяці, виходить, 3 місяці, для старшокласників в Домі культури був зроблений бал-маскарад. Новогодній праздник. І там я знову зустрітився. А вона вчителька, він військовий. Черкасин, Харків, Мурманськ і нарешті Херсон. Замолоду багато приїжджали та завжди намагалися працювати поруч. Труднощі родину не лякали ніколи. За півстоліття спільного життя подружжя вивело власну формулу сімейного щастя. Всі живуть в різних сім'ях. В одній сім'ї уклад один інший, в другій традиції зовсім інші. І не потрібно переносити, що я у нас так, а у нас так. Якщо вже створюєте сім'ю, то я говорю, треба набувати свої традиції. Кохання знову привело до зали урочистих подій 17 херсонських родин. А вони витримали в шлюбі 50 і більше років. Організатори визнають, такі церемонії завжди особливо зворушливі. Вони досягли оцих своїх результатів через нелегку працю, сімейну працю. Вони кожного дня, вони кожної хвилини без вихідних працювали. За традицією, закохані знову обмінюються обручками та отримують благословення священника. Один на двох келих шампанського на щастя. І молодята вже кружляють у весільному вальсі. І вкотре промовляють заповітні для кожного слова. Коханий. Я тебе. З
зі святом. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал Інтер, Херсон. Кохання усім і до зустрічі завтра. На все добре.